Друзі, я вас вітаю. Знаходжусь я ось в партизанському лісі. І з задоволенням сьогодні з вами поспілкуюсь. Я знаю, що деякий час ми не спілкувалися. Я був трошки зайнятий своїми як особистими, так і громадськими справами. Але сьогодні нарешті я знайшов час, коли я трошки відпочив і маю таку змогу. І поки ви зберетеся, хочу от показати, що хоча і ліс партизанський, але якщо ми підійдемо до цього дерева і прочитаємо, що на ньому написано «Постед», тобто це означає «Об'ява», «Private property», «Hunting», «Fishing», «Trapping» and «Trespassing» is», все «prohibited». Тобто не можна не проходити, не займатися полюванням, не займатися там якісь ставити паски на якихось звірушок чи ще чогось. От. І тут такі червоненькі стрічки є, які показують, де починається ця територія. Десь там позаду мене, давайте подивимося так обережно. Десь там, не знаю, чи бачите ви, там є стовпчик. Що сталося з байкерами? Нічого. Все нормально, байкери поїхали по своїм байкерським справам. Це серйозний клуб Pagans. Це не менше калібру, ніж те, що вам відомо, більш Hells Angels, да? І Pagans – це один з старіших клубів в Америці. І він є справжнім outlaw, вне закону. Тобто вони справді займаються різними такими незаконними справами, що... Тому вони не дуже хотіли спілкуватися, тому що вони мене, по-перше, не знають. По-друге, я ким завгодно можу бути. Я щось там почав записувати на відео, це людям, звісно, не подобається. От, але один був такий більш-менш нормальний, який став біля моєї машини, і я з ним мав пару слів. Вони нормальні люди, але треба розуміти і поважати їхні кордони, які без їх дозволу ніхто не має права якби переступати. От і все. Це культура, це треба розуміти. Тобто ліс приватний. Ліс приватний, це приватна територія. Ось далі я не піду, бо далі вже починається приватна територія. Це відносно того, що повинно бути державним, що повинно бути приватним і все таке інше. Мої спостереження, я дуже там не вчитувався, що там Фейсбук писав останнього часу, і в мене стоять тільки, скажімо так, аларм спеціальний на дуже серйозні, коли новини, то тоді воно все вискакує в мене новинах. І те, що вчора Трамп віддав наказ на атаку в Сирії, це була серйозна новина, і це стригерувало аларм в моїх девайсах, і я це прочитав. До цього я так трошки дивився, і я бачив, не те, що я дивився, мені надсилають таку кількість оцих посиланців, що люди просто не розуміють, що в мене немає часу все це читати, по-перше. По-друге, читати те, що хтось там десь почув, а потім напридумував ще в 10 разів більше, мені, чесно кажучи, не цікаво. Тому сьогодні я хочу почати тему нашого спілкування з того, як вам перестати бути людьми, які просто розносять чутки та плітки. Тому що, на жаль, це величезний тормоз розвитку українського суспільства, щоб на шляху, щоб стати сучасним. Це видно неозброєним оком. Це дуже видно, коли приїжджаєш з заходу, може там, коли у вас знаходиться, може до цього звикаєш, але коли ти в суспільстві, де люди якби більше займаються справами, аніж плітками, да, то це дуже сильно помітно. І такою ж хворобою дуже сильно заражено так само російське суспільство. І саме тому на це російське суспільство таку увагу приділяють засоби масової інформації, да, і все це під держава під себе це все підгрібає, як завжди в Росії, да, будь-яке правління, яке нове приходить, насамперед вони звертають увагу на засоби масової інформації, на книжки, на все, з чого люди отримують інформацію. Бо люди цього слов'янського етносу, вони дуже
любознательні, чи як правильно сказати, вони постійний мозок треба чимось заповнювати, бо вони, як правило, після наслідків цієї більшовицької революції, вони отримали більш-менш серйозну академічну освіту, і людям треба заповнювати свої мізки, які школа натренувала для того, щоб обробляти досить великі якби об'єми інформації. Якщо цієї інформації немає, то люди починають її шукати. І може ви себе в цьому впізнаєте, може ви впізнаєте інших людей, яких ви знаєте. Тобто це люди, які не можуть там вранці випити чашку кави без того, щоб не прочитати якісь новини, да, якісь там новинні ці стрічки і всі ці діла. От. Це дуже сильно видно, як це розвинуто. На Заході це розвинуто набагато менше, бо люди якби, ну, більше уваги приділяють праці і тому, або навчанню, і тому в них якби менше часу. Їм хочеться порозважатися, їм треба зайнятися якби своїм хазяйством, своїми сім'ями. Тому, коли ти вранці встаєш, ну я не пам'ятаю, щоб я когось тут знав, от чесно кажучи, отак згадати всіх американців, з якими я дуже добре знайомий, і щоб в їх якийсь ранковий ритуал входило вивчення новин або читання якихось там тих стрічок, нічого такого я ніколи не бачив. Деяких там, може, в кав'ярнях я бачу, що люди сидять, може, там якийсь... Це завжди відбувається під час вже протягом дня або вже ввечері, коли в людей є для цього час. Ну, скажімо так, скорочено, люди дуже сильно хочуть всі ці новини, і коли якісних новин нема, то тоді починаються оці вигадування, починається це придумування, і починається кухонна філософія, і, да, в суботу можна, да, і починаються ці вигадування. І оці пару днів, що я тільки поглядав краєм ока в Фейсбук, вже купа людей натягнули на себе якісь експертні мантії, да, і почали розказувати, що буде робити Трамп, що він робив. І навіть після того, як Трамп щось зробив, зараз люди з таким експертним виглядом починають розказувати, що та він Росію попередив, та він там те сказав, та вони все вже на кораблях вивезли і все таке. Люди, ну ви так кажете, начебто ви там були. Ну ви ж там не були, правильно? Ви цього не бачили. Ну чого ви передаєте з пустого в порожнє? Оце з пустого в порожнє, воно тормозить розвиток українського суспільства, ви собі не уявляєте як. Ну згадайте Пономаря, згадайте цей анаконди і всі ці діла, да? Що все буде добре, треба просто трошки потерпіти, почекати, і західна коаліція, да, так звана, задушить Росію, і нафту обвалить, і ось без нафти Росія на коліна впаде, і Крим нам віддадуть, і будуть просити там вибачення і все таке інше. Ну це ж з цієї опери, розумієте? Це ж з цієї опери. Сидять люди. І мені дуже шкода, що навіть люди, які більш-менш, я з такою повагою ставлюсь, наприклад, як її зовуть, чи Олена Ксантополос, чи Оксана Ксантополос, я постійно плутаю, тому я вибачаюсь за це. Я бачу, що в останній час навіть ця людина, вона живе в Греції, наскільки я пам'ятаю, і вона чомусь не хоче вчити українську мову і вести свою аналітику українською мовою, вона робиться російською мовою. І я бачу, що навіть вона, коли до цього вона ще якось, ну, як це сказати, її аналіз був об'єктивним, да? Скажімо так, її аналіз був конструктивним. Зараз я читаю її аналітику, це просто вже, ну, починається, от ми беремо тему і починаємо її роздувати, і розсусолювати, і щось там придумувати, і все це людям викладати. Ну, може, людям подобається цим займатися, але... Я бачу, що поступово навіть ця блогерша, повторюю, до якої я якби завжди з повагою відносився, вона починає переходити в категорію пономарщини, те, що я називаю пономарщини. Да? Це тобто, ну, побалакали, філософію розвели, ні о чому, ні про що. І все закінчилося так, як воно закінчилося. А люди, замість того, щоб займатися справою, люди розвісили вуха, люди витратили свій час. Я вважаю, що час у нас обмежений, нам виділено, да, Богом, життям, Всесвітом. Час у нас обмежений. Тому цей час, якщо ми будемо його постійно марнувати, то потім наприкінці життя стоїш в черзі, да, за ліками розбадяженими в аптеці, коперсаєшся в своєму гаманці, намагаєшся
щоб произошло чудо, да, щоб там, може, пару гривень якийсь ще додалося, щоб на ці ліки вистачило. Да. І оцей момент, оцим людям я дуже сильно бажаю, щоб вони продумали про те, як вони марнували цей час, який був їм виділений. Як вони боялися, як вони брехали, як вони пристосовувалися і як вони довели суспільство та самих себе до того, що вони сьогодні мають. Тому що всі мають саме те, що заслуговують. Це не заслуговують лише діти. І перед дітьми цей борг, і це ці вибори, ці вчинки, які ми з вами робимо. Саме перед дітьми. Я вважаю себе в деякій ступені винним. А хто там старшого віку, то в мене до вас питання конкретне. А чому ви брехали? А чому ви вчителю несли? А чому ви те? А чому ви се? Чому, коли мені сказали за кришу давати, я послав? І мене за це посадили в в'язницю. А ви не послали, і ви давали. Зато ви в в'язниці не оказалися, да? Зато вам було комфортно. Але хто був правий? Я чи ви? Я думаю, що все ж таки був правий я. Якби ніхто не давав, нічого б наверх не піднімалося. Нічого б не піднімалося наверх, корупція не була б такою розвинутою. Розумієте? От і все. Тому, якщо ми перед кимось навіть винні, то ми винні лише перед дітьми, бо діти не винуваті, що в них батьки такі дурнуваті. Тому заради саме дітей ми повинні щось робити. Дітей не тільки розумних батьків, да? А також дітей дурних батьків насамперед. От. І це переносення пліток і ці постійні... з експертним видом просто. Я дивлюся, людина починає писати. Та там Трамп, та це все спектакль. Та це все показуха. Та він там попередив, та він там те. Я вибачаюсь, ви де працюєте? В Білому домі. Може ви якийсь White House aide, який допомагає президенту, і у вас є якась інсайдерська інформація. Тоді, будь ласка, поділитися. Або, може, ви якийсь експерт, який визнаний міжнародним суспільством, як людина, аналіз котрої допомагає робити forecast, тобто прогноз робити, що відбудеться наступне. Ні? Хто ви? Ви просто користувач Фейсбуку? То, вибачте тоді, то, може, треба попуститися. І треба так не викладати інформацію і робити безапеляційні заяви. Да? Людина прийшла, те відео, яке я робив в такому шкіряному жакетику, якщо пам'ятаєте, да? Де я казав, що наступив час єднатися, да? Звернувся до усіх патріотичних націоналістичних сил відносно першого конгресу, да? Що прийшов час єднатися, прийшов час показати не просто словами, але дією своєю. Да? Людина з'являється і пише одне слово – аферист. І от людину не навчили, що аферист – це є... Аферист – це є людина, якщо ви робите такі заяви, то ви повинні як мінімум цю людину знати особисто, тоді ви можете, коли ви таке кажете, ви повинні бути готові піти, наприклад, в суд і в суді дати свідчення, правильно? Або ви повинні бути, як мінімум, якийсь потерпілим від аферизму цієї людини. А просто прийти в Фейсбук і сказати аферист, то це недостатньо. Yes, sir. Is that your property? Yeah, that's right. Oh, okay. Watch for the ticks in there. Oh, really? Yeah, I'm trying to, You'll get jiggers and ticks in there. When it warms up, the jiggers will get all over. Uh-huh. Yeah, but I'm trying to stay away from everything. Yeah. That's all. Are you driving truck? Yeah, I'm just using it as a backdrop. Okay. That's all. Оце хазяїн цього лісу. Попередив мене, щоб я тут обережно, бо тут ці, як їх, кліщі, щоб не почепилися. Ні, він не сварить, він каже, все нормально, да? Я ж не пішов кудись там, не порушив, я просто стою тут, да і все. От, він на цьому байку об'їжджає свої володіння з собачкою, і собачка бігає поруч. А такі справи. Тобто, коли ви когось звинувачуєте, майте на це право, я думаю, як мінімум. Як мінімум, майте на це право. Бо люди, які на мене щось кажуть, наприклад, чомусь ці люди, 100% цих людей, от кого я
не бачив, що мене в чомусь звинувачує. Я цих людей персонально не знаю, а вони не знають мене. У нас була єдина проблема з людиною, яка мене знає, але теж як вона мене знає? Вона мене знає лише з того, що вона робила якусь працю як відеооператор. Колись, коли ми робили цей проєкт і все таке інше, ця людина із-за того, що з комунікаціями там щось не гаразд у цієї людини, тобто коли я вважав одне, ця людина вважала інше. Ця людина вважала, що приїхав з Америки такий багатий американець, який буде зараз людям сплачувати за те, що вони борються за свою свободу. От. Це був випадок непорозуміння. Я сказав, що вибачте, але я від себе відриваю, щоб допомогти суспільству, і я думаю, що ви повинні робити те ж саме. Ви повинні від себе відривати, тобто жертвувати якимсь часом, якоюсь роботою своєю, чи ще чомусь, тоді це буде правильно. А якщо я буду приїхав з Америки і буду від себе відривати, а ви від мене будете лише отримувати, да, і це я за вашу свободу так борюсь, то я щось не дуже розумію, що це за боротьба така. І вийшов неприємний, скажімо так, скандал, розборки. І ця людина, вона може щось на мене казати, але я не думаю, що вона колись мене назове аферистом, наприклад. Да? Але ця людина хоча б має якесь моральне право, бо вона була безпосередньо при цих подіях, правильно, і вона може щось сказати. Ну, це була одна людина. Всі інші, які про будь-що на мене кажуть, який я там агент, або який я аферист, або який я ще щось. Ці люди навіть персонально зі мною не знайомі. Вони абсолютно зі мною не мали ніяких справ. Вони, якщо їх спитати, чи підете ви в суд свідчити, вони ніколи не підуть. Ну, я кажу про сучасний суд, бо в сучасному суді за те, що ти кажеш неправду, або, як це, лжесвідчення називається, да, за це тобі можуть впаяти срок в'язниці. Це називається obstruction of justice, на це є стаття, і це серйозне можна покарання за це отримати, і за порушення клятви. Бо в суді треба клянутися, що ти будеш казати правду, да, нічого крім правди, і лише правду. Тому ці люди, я хочу побажати вам, тобто з цими ідіотами все зрозуміло, я думаю, да? Давайте ідіотів відставимо в сторону, цих ідіотів, на жаль, їх дуже-дуже багато в Україні, людей, яких навчили, чуть що, не розібравшися, не вивчивши тему, одразу агресивно атакувати. Це просто дикуни, це ідіоти, їх багато, серед порохоботів їх багато, серед жополізів, бо саме так. Вони знають в серці, що вони неправі, і тому в них така підвищена агресія, підвищена реакція, їм треба постійно захищати свій неправильний вибір, тому що совість є у кожного, і вони знають, що вони роблять неправильно. Я звертаюся зараз не до ідіотів. З ідіотами все зрозуміло, і там в багатьох випадках мертві бджоли просто не гудуть. Я звертаюся зараз до вас, до глядачів, які знаходяться, скажімо так, у цій етичній сірій зоні. Зрозуміло? Коли ви починаєте, навіть в коментах моїх, одразу когось звинувачувати, будьте готові піти за ці слова в суд і свідчити перед суддями, перед присяжними. Ви готові на це? Якщо так, тоді ви маєте право когось звинувачувати, когось щось казати. Якщо ви до цього не готові, якщо ви просто за чашечкою кави на дивані начиталися інтернетних посилань, то вибачте мене. Будь ласка, ставайте сучасними людьми, ставайте культурними людьми. Давайте перестанемо. Нам людина може не подобатися, можна сказати, в нас підозри є такі і такі. Але оце постійне огульне звинувачування, з цим треба закінчувати. Далі, коли ви пишете або кажете, Трамп там зробив те, там Путін зробив те, там Трамп його попередив, да, Путін все прибрав, і росіян попередили, вони всі прибралися, а це тільки показуха, все таке інше. Дивіться, коли я вам публікував новини, коли я вам давав абсолютно точнісінький, саме перший переклад, тому що у вас всі спали, у вас всі ще були не готові, а я через 2 хвилини після того, як Трамп заява в Америці була опублікована, я вже сів за переклад і переклав вам, щоб ви отримали самі нові, самі свіжі і самі правдиві новини, і що саме сказала людина, а не те, що вам вже пережують і своєю слиною дадуть, як це заведено в Росії, і так це заведено в Україні. І
я вірю в той час, коли адекватні люди прийдуть до влади і вичистять журналістику від цієї хвороби, вичистять, закінчать цією пропагандою більшовицьких стандартів, яка до сьогодні відбувається в Україні. Коли, щоб стати журналістом, людина повинна спочатку подумати, чи етично вона на це здатна і готова, а не просто, що вона піде і їй хтось за джинсу буде платити там грошики. Це треба зробити дуже серйозну реформу свободи слова, бо слово повинно бути і справді свободним, незаангажованим, але свободу не можна плутати з дозволеністю. Свобода слова – це насамперед відповідь за свої вчинки, за свої слова. Якщо газета публікує і інформація є неправильна, значить ця газета повинна бути готова до того, що вони продадуть все, що в них є, і збанкрутуються за те, щоб відповісти за свої слова, за те, щоб скомпенсувати потерпівшого від огульних звинувачень або поклепу. Якщо ввести таке правило, то засоби масової інформації України почнуть себе поводити зовсім по-іншому, я думаю. Я це ввев до того, що перед тим, як ви когось звинувачуєте, будь ласка, проміркуйте, ви готові піти в суд і свідчити? Чи у вас просто нема такої позиції? Ви прийдете в суд і скажете, оцей той, оцей той. А вас питають, а на підставі чого? Ви бачили, ви були? Були свідком, да, подій? Ні, ні, я прочитав там Liga.net. О, ну вибачте, Liga.net, судді, це не є доказ, якщо ви щось там прочитали. Зрозуміло, да? Ну, я вибачаюсь перед Liga.net, це перше, що в голову прийшло, може Liga.net є досить, якби, таким репутаційним джерелом, я цього не знаю. Просто те, що прийшло в голову. І коли ви починаєте щось, якісь новини передавати, або хто там що зробив, що там Трамп зробив, що там Путін зробив, що там ще зробив, подивіться, як я виклав вам новини. Я не просто написав вам, причому правдиво, саме те, що я прочитав. Я обов'язково вказав, на підставі чого я роблю цей пост. І я написав, за матеріалами ABC, American Broadcasting Company, я звернувся на джерело. Обов'язково вказав це джерело. Обов'язково. Я не просто вказав, що о, Трамп молодець, от те. Ні, я вказав джерело. На чому я засновуюсь для того, щоб вам передати далі цю інформацію. І цим самим я, до речі, знімаю з себе відповідальність, якщо ця інформація є неправдивою. Бо якщо ця інформація є неправдивою, то я вказав, що це за матеріалами American Broadcasting Company. Хоча це є досить серйозне, якби, mass-media outlet, який дуже добре перевіряє перед тим, як щось випустити в ЕТР, да, або надрукувати, або ще щось зробити. От. І я вас прошу, коли ви починаєте розказувати нам про операцію «Анаконда», коли ви починаєте нам розказувати, як там Росію цю задушать, да, чи ще щось, чи хто там, що там Ротшильди всіх як скупили, чи розказуєте нам, як там Америка, чому вона не прикриє офшори. Ну це люди, які з сталінських часів, вони звикли, що Сталін там може щось прикрити, то вони вирішили, що Америка теж повинна щось комусь прикривати. Вони не розуміють, що таке торгівельні відносини, свобода торгівлі та міжнародні, якби, домовленості з цього приводу. Що ще? Тобто, коли ви все це починаєте казати, будь ласка, вказуйте, на чому ви засновуєте свої, якби. А просто так казати, от я так сказав, от мене так зовуть, я так сказав, ну, то казати можна багато чого, але це все не має значення. Давайте почну потрошку відповідати на ваші питання. Рустам, люди незадоволені життям, безкультурні, інакше жити не можуть без брехні і понтів. Це люди без честі і совісті, і ще так багато. Тому терпи, а краще морозься, здоров'я важливіше. Вони ці тролі саме повиздихують, правда, не зразу. Ну, тролі ніколи не виздихують, і такі люди будуть завжди. Справа не в тому, що я там близько до серця щось приймаю, чи щось таке. Ні, справа в тому, що коли це контент,
Тобто, коли це обмежено, да, загнали ми їх в якусь зону, да, заповідник, і там ці тролі тусуються, то це одне. А коли це все розповсюджується практично на все суспільство, то це заважає цьому суспільству рухатися вперед. І результати, знаєте, як кажуть, ну, то, ви ж знаєте, теж у нас такі люди, да? От чули такі сентенції. Да? Я з діаспорою розмовляю, і я коли починаю конкретних торкатися географічних навіть питань, вони кажуть, ну тут у нас все не так просто. Оце фразу я постійно чую. Що значить не просто? Я вибачаюсь, у вас що, по 4 роки? Чи якщо тебе палицею вдарити по сраці, тобі не так боляче? Чи що? Що у вас так не просто? Що не так? Ні, все так. Не треба придумувати собі якісь відмазки, не треба придумувати собі якісь особливі особливості. Ні, нічого цього не існує. Треба починати з своєї голови. Про анаконду розкажу при зустрічі. Ну, мітинги, організовані Атомпрофспілку 12 травня, показали усю совковість. Якого 12 травня? А що, вже травень наступив? Совковість, арабську залежність, як робітників атомних електростанцій, так і прогнивши керівництво профспілок, так і менеджерів маріонеток, олігархів. Ну, слухайте, у вас там все на такому рівні, звісно, що дуже примітивному. І профспілки були завжди під час комуністичного режиму, це була маячня, це була імітація для міжнародного суспільства. І, тобто, ну, за ідеями світової революції треба було продемонструвати ще за часів там майже Леніна, да, що є профспілки, що ми піклуємося насамперед про робочих і селян і все таке інше. От. І цей монстр, він паразитував на роботі людей, багатьох мільйонів всі ці роки. І зараз ви маєте те, що з цього вийшло. То що ви маєте? Які це профспілки? Що це за профспілки такі? Для чого вони? Кого вони захищають? Що вони можуть зробити? Та нічого. Це просто, я вважаю, паразити, які треба всі до одного розігнати. І якщо хтось хоче збирати профспілки, якийсь колектив, то вони повинні самі це робити і самі це створювати. І ніяких профспілок зверху не повинно бути. Що ви думаєте про свободу та інші партії, а також торнадо? Ну, торнадо – це типовий приклад. Всьому суспільству продемонстрували, що буде з тими, хто буде вставати проти тіньових оборудок. І відправляти ешелонами – тут задіяні олігархи, це зрозуміло. Тобто ешелонами, мільярдами доларів вугілля, і всі ці діла, і ці робити Роттердами. Ну, я вибачаюсь, ну, я не знаю, як ви можете це терпіти. Я не розумію, як люди можуть це терпіти. Тобто люди, що, такі дурні? Ну, я не знаю, вже не зрозуміло, що вже є докази, да, що це вугілля возили з цих так званих ЛНР, ДНР, а вам казали, що з Роттердаму, да? І на цьому вас нажухали на купу грошей. І що? Ну, і що далі? Оцього недостатньо? От я вибачаюсь. Це при тому, що є президент, який повинен гарантувати, да, ваші конституційні права і всі ці суди, да, і справедливість. Ну, президент повинен, давайте називати речі своїми іменами, президент повинен гарантувати справедливість. І оцей президент нічого не зробив, аж поки люди самі не встали, зробили блокаду. За цю блокаду їх там пресували, за цю блокаду їх там навколо них кругами ходили. І арештовували, і переписували, хто там з ким. І всі сімки з телефонів переписували. І я приїжджав в цей Лисичанськ після того, як я поїхав, бо я пишаюся тим, що я був в групі людей, які зупинили саме перший потяг. От саме перший потяг, який цей, як він там, щось угля, камінь, щось, я не пам'ятаю, це населений пункт. До Сепарів, от я стояв, до Сепарів 2 кілометри залишалося. І я пишаюся тим, що я був в цій групі, і я це все намагався як в якості журналіста все це донести, довести і до міжнародного суспільства, і до українського суспільства. От. І поки люди самі не піднялися, при цьому їм вчиняли постійно якісь самі справжні провокації, бо це були провокатори, тобто люди, які працюють на правоохоронні органи цієї країни. Да? От. І ну, при цьому, от верх задзеркаля, провокаторами називали саме тих, хто боровся за правильне
за правильну річ, да? І аж ніяк не пов'язані ні з якими правоохоронними структурами. Да? От більшовики як навчили, а так воно по накатані, локомотив наш вперед йде по сьогодні. Да? Кого називали провокаторами? Всіх, хто блокаду цю робив. Да? І що казали? Дикунам що казали? Ой, не буде огняної води, скляних бусів не буде. Ну, тобто все, померзнете всі. Оце ці провокатори, там от, вони зупиняють, все, всі померзнете, ми без цього не можемо. Ну, якось змогли, так. Да? А потім, коли воно вже набрало обороток, то нарешті з тіні офшорів та відпочинки вийшов президент, да, і сказав, ну, ладно, давайте зробимо закон, який забороняє торгівлю з тимчасово окупованими територіями. Розумієте, оце є зазеркаль, оце є, ну я не розумію. І я бачу, що лише групка людей здатні ризикувати своїм життям, вставати з дивану, кудись йти. Ну ви уявляєте, я приїхав з Америки черговий раз, да? І я приєднався до групи цих людей. І я пам'ятаю, 5 ночів я ночував на підлозі в цьому Лисичанську. На підлозі ночував. Потім, слава Богу, привезли якийсь пенопласт, якийсь там поролон, пенопласт, що щось посілити. Ну, кожного ранку або коли там вставав, ну, я не знаю, я, ну, кожна тісточка у мене в тілі боліла. Розумієте? Оце я з Сполучених Штатів Америки чомусь їду і йду на такі незручності, бо я знаю, що це правильна справа. Бо я знаю, що це неправильно. Неправильно торгувати з людьми, які стріляють наших хлопців. А чомусь інші це не робили. Чому ви це не робили? Чому я в Лисичанську вас не бачив? Розумієте? От і все. Торнадо – це... Всьому суспільству продемонстрували, що буде, якщо ви повстанете проти таємних оборудок, які, в яких зайняті гроші. І на фронт боротьби з такою підрозділом військовим поставили головного військового прокурора Матіоса. Я впевнений в тому, що це людина зачихарений гей, бо геїв ще в в'язниці, я, ну, мене навчили, як їх впізнавати по повадкам, по походці, по погляду, по тому, як людина розмовляє, по цим жестам, все це. Я впевнений, що це гей, навіть якщо він там, ну, в нього є сім'я і все таке. Тобто, коли в нього буде можливість вийти з клазета, я йому рекомендую вийти з клазета та не придурюватися. От. І я вважаю, щодо Матіуса, ця людина повинна бути під слідством, і я думаю, що ця людина заслуговує за його роль в тому, як він... саме whistleblowers, яких, наприклад, американський закон захищає, як він розправився з торнадо, ця людина повинна, ну, обов'язково бути розслідувана, його діяльність, і треба подивитися, які у людини є статки, як відкриті, так і приховані, все це підняти. І дуже, я думаю, легко буде з'ясувати, що те, що він накопичив за свою діяльність, вислуги перед олігархами, не відповідає тому, що він міг заробити на своїх посадах. І тоді ця людина за цю різницю отримує каторжні роботи, де місяць каторжних робот вона повинна працювати за мінімальну заробітну плату, поки вона не розрахується з усім, що ця людина незаконно отримала за свою діяльність. Тому що задача прокурора – це насамперед дивитися за законністю. І саме Матіас відповідає за те, щоб військовий підрозділ під назвою «Торнадо» було, якщо треба, заарештовано, проведено слідство і доведена справа до суда – абсолютно законно. Тобто людина, яка повинна наглядати за законністю цієї дії, по-перше, вони всі були побиті при затриманні, що одразу скасовує будь-яку подальшу дію, ну, в сучасній країні. Бо коли навпаки поліцейський або мілітари полис намагається навпаки, це дуже важливо, не зробити ніякої шкоди, щоб підозрюваний злочинець потім це не використав для того, щоб скасувати свій злочин. Бо якщо підозрюємо побити, то це вже порушення закону, і там порушення закону на порушення закону вони одне одного скасовують, згідно римського права, згідно всіх цих, ну, в Україні все, да, як кажуть, у нас свої особливості і все таке, цих людей побили, і Матіос, саме Матіос повинен був наглядати за тим, щоб їх не били, щоб їх не мучили, щоб нічого не робили, і щоб все було абсолютно законно, в законних рамках. А
ця людина, ну я які для себе зробив висновки, коли людина, яка повинна наглядати за законністю, іде на шоу Савіка Шустера і використовує шоу для того, щоб настрополити людей проти підозрюваних, це підозрюємо, це суд повинен доказати, чи вони винні, чи ні. І він вже починає розказувати, як вони там, що всі ці порно-шоу, яке він там влаштував. Ну, це він порушив закон, це є obstruction of justice, це є abuse of power. Це, ну, купа статей вже з американським законодавством, це купа статей, ця людина вже ніколи б не була ніяким прокурором, і Трамп треба ще перевірити статки. Тобто, я думаю, що цей затихарений гей, він заслуговує, ну, багатьох років каторжних робіт. Просто, ну, треба дійти до влади і написати чіткі, однакові для всіх правила, і за цими правилами цю людину, якби, розглянути її діяльність. От моє відношення до торнадо, а далі я навіть не хочу ходити, хто там, що там торнадо робили. Якщо хтось з них щось робив, вони повинні індивідуально бути розслідувані, і якщо хтось щось зробив не так, значить, це треба... ну, люди повинні отримати покарання, якщо вони нарушили закон. Але, повторюю, знову, незрозуміло, як військовий підрозділ, який був в зоні бойових дій, судять по законам мирного часу. Для початку треба навести порядок з цим, а потім вже можна щось судити. Тобто це типова демонстрація того, що закон для них не писаний. Закон для цих людей, можновладців, тобто це група олігархів та люди, які їх обслуговують на вищих державних постах, для них закон не писаний, і вони будуть цей закон викручувати саме так, як і зручно їм. І на прикладі торнадо та інших вони показують, що з вами буде, якщо ви, вас прийде crazy idea там повстати, або щось проти їхніх там систем збагачування сказати, або навіть щось там затворами пощолкати, чи щось таке. Торнадо зробила помилку велику, я вважаю, коли вони вирішили скласти зброю. Цю базу треба було сидіти до кінця і вчиняти, якщо треба, збройний опір. Це моє таке. І цим вони якби залучали до цього все більше і більше уваги, і не тільки української, які промивають мізки, а також міжнародної спільноти. От. І всі в західному світі прекрасно знають, що таке whistleblowers і whistleblower law, тобто закон, який захищає людей, які вказують на те, що відбувається злочин, і при цьому після цього цих людей починають звільняти, або якось пресувати, або ще щось робити. Для цього є спеціальне законодавство, якого в Україні ніхто навіть не пропонує з цих ваших депутатів-делегатів. Ну, одна з причин, чому я саме за третій гетьманат. І я вважаю, що повинна бути диктатура перших 10 років, щоб навести порядок, і щоб нові депутати майбутні, які будуть справді робити свою справу, щоб вони за цей час підросли в чистому джерелі, да, в чистому цьому водичці, а не оця муть, яка навчила їх, там подивіться, там половина молодих, оці реведжуки, оці всі інші, вони вже навчилися брехати, маніпулювати, називати біле чорним, чорно-білим, і цих людей я вибачаюсь, якщо ми знов зберемо парламент, це буде дисфункційний парламент. Цього не можна робити. Я вірю в те, що треба робити третій гетьманат, треба робити режим диктатури української нації, українського народу над державним апаратом, як це не парадоксально звучить. І ті, хто мене звинувачує, що ти там пропонуєш тиранію, ти пропонуєш диктатуру, та ми там трійки там розстрілювати будуть сталінські, всю цю маячню, всю цю херню. Я вибачаюсь, але людина, яка лобіює озброєння українського населення, людина, яка лобіює, щоб кожен українець мав, вибачте, ствол і міг себе захистити, там, де населення озброєне, там тиранії бути не може. Тому не треба придумувати своїми скудними цими мізками оцю більшовицьку маячню, бо у вас, ну, більш нічого багатьох там, крім більшовізму, немає в той голові, тому не придумуйте маячні на мої пропозиції. Я все пропоную так, як треба. Я все пропоную для того, щоб закласти цеглинки, які побудують будинок самоочищення цієї нації. Не можна. Багато з вас не розуміє. Багато з вас, навіть націоналісти багато, вони думають, що треба силою, якоюсь от владою якось оце почистити, очистити. Ні. Ви помиляєтесь, ви заходите в хащі.
Не може держава, не може хтось або якийсь гетьман прийти і все це почистити. Ні. Все, що ми можемо побудувати, покласти цеглинки чистого нового будинку, чистого, де почнеться процес самоочищення нації. Бо саме нація повинна очиститися. А щоб хтось прийшов і указом якийсь все почистив, такого, це ну, утопія, цього не буде, це дитяча маячня. І багато людей мають досить інфантільне розуміння цих процесів. Коли всі будуть озброєні, я вже знаю, що відбудеться наступне. Коли будуть побудовані шляхи, я знаю, що буде наступне. Коли поліцейський кожний що чітко буде знати, де закінчується його відповідальність і де починається відповідальність громадянина України, і теж саме буде знати громадянин, я знаю, що за цим настане. Розумієте? Як зміняться ці стосунки, як стане легше дихати всім і працювати, і все інше зміниться. Я знаю, що за цим стоїть. Ці цеглинки треба покласти, закласти і будувати ці стіни, будувати це. Вибачаюсь, є люди, в яких постійно звичка дзвонити, коли я в етері. Мабуть, він буде ще дзвонити рази 3-4. Одразу вибачаюсь. Так. Це моє таке бачення. Далі, щодо свободи. Щодо свободи я сказав, що це... як я і сказав, буде 3-4 рази дзвонити, поки здогадається, що я не можу зараз розмовляти. Окей. Так. Щодо свободи. Свобода – це досить серйозна організація. Це партія, за моїми даними, яка була досить потужною. І керівництво цієї партії, ну, це моє суб'єктивна думка, я можу помилятися. Повторюю, я не є істина в останньої інстанції. Я не можу вказати джерело якесь конкретне, де я це вичитав, да, і я це кажу. Ні. Це мій аналіз за декілька років вивчення роботи цієї організації. Це була дуже потужна партія. Це була і ще залишається досить потужна організація. Але керівництво цієї партії зробило, я вважаю, помилку, яку зробило багато інших людей. Дивіться, будь-який успішний результат має формулу. Вдумайтесь те, що я зараз кажу, почистіть свої мізки, і будь ласка, не кажіть мені, який запроданий Стягнібок, чи Ільєнко, чи хтось там ще. Ну, будь ласка, ну хватить, я ж вас прошу про це, щоб ви перестали вдягати на себе суддійську мантію і казати те, що ви не будете йти в суд казати. Ви з Стягнібоком, тільки ті, хто був рядом з Стягнібоком, мають право щось морально сказати. Ті, хто з ним поруч не був, будь ласка, ну залиште своє там для когось іншого. Мені це не треба. От. Будь-який успіх, да? Результат, успішний результат має дуже просту формулу. Ця формула є ідея, організація, дія. Три частини є, да? Ідея, організація, дія. Так от проблема з свободи і проблема багатьох інших структур, патріотичних, націоналістичних, заключається в тому, що вони зупинилися перед реалізацією третьої стадії успішної формули. Я вибачаюсь, вони не заспокоюються. Вони зробили ідею, створили ідею, розголосили ідею. Вони створили організацію. А от коли починається дія, то там діяти треба безкомпромісно, розумієте? Діяти треба безкомпромісно і згідно своїх заяв політичних, своєї політичної платформи, своєї політичної програми. І от там починається буксування. Чому? Тому що люди дуже слабенько, дуже навчені, підготовлені, і починається це українське тупотіння на місці. Починається «але», «а що», «а як Росія нападе», «а як Трамп там не вдарить», «а як Трамп там вдарить», «а те все». Плюс до цього міксу люди не розуміють. Плюс до цього міксу обов'язково додайте ще лівацтво. Лівацтво таке, що я в шоці. Скільки лівацтва є в націоналізмі. Я в шоці. Як люди, націоналісти багато. По-перше, деяких заносить нацизм. Тобто, якщо це людина грузин, узбек чи ще хтось, то це вже не людина для них. Або він
нічого ніяк Україні допомогти не може, бо в нього український інтерес на в голові і все таке інше. Вони все, що завгодно придумують. І ці люди, хочеться, щоб вони тоді пояснили, яким чином грузини ризикували своїм життям під час цієї війни за незалежність. Це перше. Друге. Хочеться дізнатися, яким саме чином воювали в складі УПА, перейшли на сторону УПА легіони, так звані східні, які були в складі поліцейських підрозділів Третього рейху, яких Гіммлер відправив, щоб вони воювали з УПА. Замість цього вони з усією зброєю перейшли на сторону УПА. Це були тюрки, це були узбеки, туркмени, таджики, вірмени, грузини. Це було багато-багато національних підрозділів у складі підрозділів Третього рейху поліцейських, які перейшли повністю на сторону УПА і воювали декілька місяців на боці УПА за свободу не тільки України, а за свою також власну свободу. І яких потім керівництво УПА, якщо можна так сказати, відпустило потім. Коли вже пішла, ну, дуже важкі якби умови, то вони сказали цим людям, що ви можете там якось розсередоточитися і намагатися повернутися собі на батьківщину. Але дехто, навіть незважаючи на те, все одно залишилися до кінця. Як націоналісти це хочуть пояснити? І яке виправдання вони мають відносно цієї ситуації? Зрозуміло? Тобто це все люди, які або закривають очі на власну історію, це люди, які, я вважаю, обмежені за рівнем освіти і розуміння. Це люди, які абсолютно не розуміють, що таке націоналіст справжній. Це люди, які просто почули слово там ультраправі, і їм дуже подобається бути ультраправими, ходити маршами, там, може, з молоскипами, якісь страшенні шеврони на себе вдягати, такі, які там ой-ой-ой, там всі повинні боятися чи щось таке інше. Розумієте, це є інфантилізм політичний. І цим політичним інфантилізмом я вивчив політичні програми, я вивчив політичні платформи, нові, перероблені, і я бачу там стільки цього лівацтва. Чому? Тому що ці люди, вони вирісли в лівацькому якби суспільстві. Вони вирісли в суспільстві, де люди не уявляють, яким чином атомна електростанція не може бути державною. Ви що? Ви що? Вона ж вибухне! Ой, а що в Чорнобилі вибухнуло? Приватна чи державна? Розумієте? Ось там рівень дитячий, ну це дитячий рівень. І ці люди, коли приходить момент вже рішучих дій, коли приходить момент, що в тебе вже нема ліцензії стріляти в когось, бо коли навіть ти йдеш на фронт, там, піски, чи ще кудись, в складі там невеличкого підрозділу правого сектору, чи ще щось, в тебе все ж таки є якась там ліцензія, да, на те, щоб стріляти, на те, щоб боротися, видана тобі, може, не дуже так охоче, але видана тобі олігархами, там, у вигляді державних установ, да? А от коли треба вже розвернути зброю, наприклад, проти саботажників п'ятої колони, з союзників зовнішнього агресора, от тут вже в нас починаються проблеми. Тут у нас починаються проблеми. І оце все, я вважаю, погубило свободу як організацію. Вона залишається на папері, вона членство залишається, багато людей якби серйозно ставиться і до свого керівництва, і до своєї діяльності. Але я повторюю, якщо план керівництва свободи дочекатися, поки хтось почне справжню революцію, а потім писатися, коли вже буде зрозуміло, що є надія на перемогу, то я вибачаюсь, це трошки несерйозно. Це трошки несерйозно. І чим це закінчиться? Це закінчиться тим, що свобода як організація ніякого впливу на майбутнє цієї країни мати теж не буде, бо переможці цієї революції спокійно скажуть керівництву свободи: вибачте, вибачте, але коли ми починали і коли було саме важкі моменти, вас поруч не було. Ви обговорювали, які ми аферисти, або які ми там ще якісь, або ще не такі, або взагалі ви нашу навіть національність обговорювали. Розумієте? От, так що я вважаю, що це дуже велика проблема, дуже велика помилка. І розумієте,
Керівництво, воно повинно мінятися. Керівництво, в керівництві повинна відбуватися еволюція. Також, як повинна відбуватися еволюція будь-якої організації, яка має претензію бути успішною і перемогти там в революції чи в якомусь серйозному ну, зміні державних якби устроїв, да? Окремо взятої нації. От. І коли цього не відбувається, коли починається просто якийсь тупий вождізм, якісь безмінні, якісь лідери, які, ну, хто завгодно може помилятися, хто завгодно може бути обмеженим і все таке інше. І тут я дуже рекомендую повчитися з власної історії, історії УПА, бо, наприклад, той же Бандера, він був за принцип фюрерства. І саме за цього, я не кажу про протистояння бандерівської фракції та Мельниковської, це зовсім інше. Мельниковці були, їх проблема керівництва була саме в тому, що вони були постійно готові до якихось компромісів, договорювань там з одним злом проти іншого, наприклад, як Савченко, да, вона може домовитися і нормально відноситися до Захарченка, бо вона вважає, що там Порошенко набагато гірше за нього, наприклад. Ну, це є все одно помилкою великою. І у мельниківців було таке, що вони хотіли з Гітлером проти комуністів, бо комуністи якби головна загроза і головні вороги. Бандера і бандерівці були більш принциповими, і вони не хотіли ні з ким з цих ворогів, коли вони визнали, що вони вороги, не з ким з них договарюватися, і тому вони боролися. Вони обрали дуже жорстокий путь, вони обрали дуже важкий шлях, але вони боролися проти двох. І тут у нас ще одна проблемка виникає. Керівництво УПА, керівництво ОУН розуміло, що треба, щоб була колегіальність керівництва. Чому? Тому що один керівник може залізти в хащі. Один керівник не може бути розумніше або більш гнучкіше за, наприклад, тріумвірат. Колись я пропонував на Майдані тріумвірат, да, щоб керував країною. До цього, до речі, дійшло керівництво ОУН в 43-му році, і за цього були проблеми потім з Степаном Бандерою, тому що Степан Бандера і його близькі, найближчі соратники були за принцип фюрерства, за принцип одного лідера партії або руху. А керівництво ОУН вважало, що треба з цим закінчувати, і вони з цим закінчили, якщо я не помиляюсь, в 43-му році, і вже замість однієї людини, яка була керівником, було три керівника організації, що потім дало еволюційний поштовх, в результаті котрого сталося більш фундаційне об'єднання з східними підрозділами Східної України, і також дало розвиток для створення потім майбутніх закордонних частин УПА, які лобіювали інтереси національно-визвольного руху на Заході, і з якими потім співпрацювали навіть спецслужби західних демократичних держав. От. Але це треба розуміти, що якщо організація не має еволюційного руху, то це проблема. Бо ця організація рано чи пізно може прийти просто в якийсь тупик стратегічний і з цього тупику не вийти. І те, що сталося, сталася величезна помилка, я вважаю, особливо під час Майдану, коли тягні бок вирішив, що з цими там цією шелупенью, цими яцюнюками, там, да, цими кличками, іти і про щось домовлятися знову, да, ключове слово, домовлятися, іти на якісь компроміси з Януковичем. І ходив, і домовлявся. І Діма Яриш ходив, і домовлявся. Зрозуміло? Тому, коли сталося Мукачево, то зрозуміло, вже всі знали, що Діма прийде і буде домовлятися, а Діма не скаже, напад на одного правосека – це напад на усіх. І якщо ви зараз не знімете цю облогу, ми піднімаємо весь правий сектор по всій країні, ми знімаємо підрозділи з фронту, і ми вас будемо херачити. От тоді вони злякалися, от тоді вони відступилися. Діма цього не зробив, бо Дімі на це не вистачило рівня. Свідомості, освіти, знання історії, чого завгодно, не вистачило, бо Діма у нас філолог з Дніпропетровську, і Діма звик, що треба шукати компроміси і домовлятися. І цим він погубив, я вважаю, погубив ще одну організацію, яка значно послабла після цього. Була розбита, вже з'явився клон, да? Діма пішов, зробив дію, державну ініціативу Яриша. Тарасенко Андрій залишився керівником правого сектора.
і все таке інше. Тобто, ну, я це кажу такий, знаєте, аналіз якби загальний того, що сталося, і знову я можу десь помилятися, десь може бути неточним, але я думаю, що в стратегічному плані те, що я кажу, воно відповідає дійсності. От. І такі у нас справи. Так що треба, щоб організація розуміла, що повинна бути еволюційний рух цієї організації, еволюційний розвиток цієї організації. І якщо ми вивчимо історію таких успішних явищ, яскравих і дуже швидких, які дуже швидко прийшли до перемоги, як РСДРП, да, більшовиків, або НСДАП, Адольфа Гітлера і його соратників, то ми побачимо, як організація, незважаючи навіть на лідерство однієї людини, як було правильно построєно еволюційний розвиток самої організації, як організація була безкомпромісною в багатьох питаннях. Гітлеру, до речі, пропонували дуже багато чого цікавого, і треба дуже добре це вивчити, щоб зрозуміти, від чого він вмів відмовитися, і все це призвело до повної перемоги. Бо будь-який, коли на місце Адольфа Гітлера тоді в тих роках поставити, і я кажу насамперед період, коли він вийшов з в'язниці Ландсбергу, і партія була занедбана, дуже мало членів залишилося, і почалася новий виток розвитку партії. Скільки потім, коли партія знов набрала оберти, після 29-го году, року, коли сталося обвал на цій біржі нью-йоркській, і партія почала, люди зневірилися вже у всіх демократах і почали вірити, що саме націонал-соціалісти можуть витягнути всіх з ями, то треба бачити, скільки ці уряди пропонували Гітлеру яких компромісних посад, компромісних речей, які б задовольнили б Діму Яриша, я думаю, і Олега Тягнебока на його місці, але Гітлер на це не погодився, в нього вистачило розуму залишатися безкомпромісним в цих моментах. Ну, може поганий приклад, але ну, треба вчитися у тих, хто, я вважаю, ну, бо політиком Гітлер був досить сильним. Він, може, був поганим військовим начальником, але політиком і економістом Гітлер був досить потужнім, і результат був в німецькому суспільстві і в Німеччині. От. Так що, дивіться, коли ви кажете, пані Лариса, що всі ці партії під кимось і все таке, знову, треба на це мати докази. Треба мати докази, коли ви входите в керівництво партії і ви знаєте, що заносять конвертик з адміністрації президента, ви це бачили, ви це чули і можете це свідчити на суді, тоді давайте будемо казати, хто там як запродався. А просто так казати, от вони запродалися, ну мені, вибачте, в мене інші стандарти, мені цього недостатньо. Так, ну і на цьому, якщо нема... Пані Світлана, була в правому секторі, була в Дії, зараз вільний отаман. Ну, я думаю, що ви просто зробили свої висновки. При малейшому сумніві у порядочності влади землю не можна продавати, бо ставитися до власної землі маємо як до святого. Пане Макс, це дуже у вас красиві слова, але ось я стою зараз на кордоні приватної землі. І знаєте чому? А тут ще одна приватна ділянка. І ця компанія розкрутилася з маленького сарайчика на 5 громадних верхаузів з величезними дізелями в 2-3 людських зросту. Якщо пропаде електроенергія, ці дізеля включаться, і все тут заморожене м'ясо, і все, що тут є, не пропаде. Це сталося лише тому, що ця земля є приватною, і приватний хазяїн зацікавлений. А державна... Якщо щось державне, то там ставиться державний посадовець, якого є фіксована зарплата. І якщо він нею задоволений, то він буде сидіти і майже нічого не робити, бо він не зацікавлений. А якщо він не задоволений, він буде шукати, як ще зробити приробіток, який буде нелегальним, тіньовим. Розуміло? Тому, коли ви кажете, оце повинно все бути державним, то ви вже закладаєте всі умови для того, щоб отримати поразку за вашу боротьбу, щоб отримати нову бюрократичну корумповану державу. Так що про землю це окрема тема, але я в шоці, наскільки у вас стереотипи щодо землі. Просто в шоці. І оце при якій владі вона повинна продаватися, і все це все стереотипи. Коли ви думаєте про землю, подумайте про квартири.
квартири всі олігархи скупили, двокімнатна, однокімнатна, трьокімнатна, і тепер 10 разів дорожче вам продають чи ні? Ні, такого не сталося. У вас вільний ринок житлового цього фонду, вільний. І що? Є якісь зловживання? Їх практично нема. Чому? Тому що ціна ринкова, ціна однакова для усіх. Як можна зловживати, якщо правила однакові для усіх? Так само повинно бути з землею. Звісно, що щось повинно бути відрізано державі у вигляді парків, у вигляді заповідників і у вигляді інфраструктури. Тобто шляхи і 20 метрів вбок від шляху – це державна земля. Також військові бази, також державні приміщення. Де стоїть білдинг, земля під цим білдингом, зрозуміло, повинна бути державна. Все інше повинно бути приватне. Так, все, давайте, на цьому будемо закінчувати, я потім продовжу, якщо буде ще час та бажання. Дякую.